На Закарпатті шукають чоловіка, що пішов з дому та досі не повернувся. Левадний Микола Васильович, 1952 року народження. Чоловік має вади слуху та мовлення. Біля себе немає документів, що засвідчують особу та коштів. З особливих прикмет – мукачевець сивий, худощавий, орієнтовно 176 см на зріст. Одягнений у чорні спортивні штани, блакитну куртку та сірі кросівки. Востаннє чоловіка бачили вчора близько 8 години вечора у межах міста Мукачево. Якщо хтось має інформацію щодо місця знаходження Левадного Миколи Васильовича, просимо повідомити у правоохоронні органи.